Обурився, що авто забрали на штрафмайданчик. У мережі спливла публікація, в якій чоловік нарікає на вартових порядку за те, що правоохоронці буцімто відібрали машину, лишивши кермувальника без транспорту посеред ночі. Утім, згідно із записами відеореєстратору, насправді водій Range Rover перебував за кермом вже під час комендантської години та ще й порушив вимогу знаку «В'їзд заборонено». Він заїхав на територію АЗС і зупинився, після чого до нього й підійшли поліцейські, сповістивши про порушення ПДР. На прохання поліції надати документи громадянин відмовив, мовляв, усі так їздять. Я з вами спілкуюся, куди ви ходите? А що не так? Ви порушили правила дорожнього руху, а саме нарушили вимогу дорожнього знаку 321. Ваші документи. Вам нема чим займатися? Під час спілкування з водієм вартові порядку помітили ознаки наркотичного сп'яніння, втім пройти медичний огляд чоловік теж відмовився. Бачу у вас ознаки. Дуже розширені зіниці, які не реагують на світло. Природна блідність, я вам підвищена жвавість у вас мови. Це просто три ознаки, які співпадають. А, я вам скажу так, ознаки наркотичного сп'яніння. Я якось, і ви вважаєте мої дії непротиправні? Я холерик. Я завжди так спілкуюся. На правопорушника інспектори склали протокол за кермування авто в стані сп'яніння та винесли постанову за порушення вимог дорожнього знаку. При цьому патрульні неодноразово пропонували чоловіку довести його до найближчого готелю чи вокзалу. Однак той відмовився. Згідно статті КУпАП 265.2 ваш транспортний засіб буде акуйовано на штрафмайданчик. Будь ласка. Ви мене лишаєте на вулиці. Я вам пропоную завести вас з залізнодорожного вокзалу, там де відкритий посильний доступ, там де тепло і можете переждати комендантську годину. Доставляйте до вокзалу або до готелю. Шановний. Я буду ночувати на вулиці. Вас можливо завести до готелю або додому.